Виступ на міжнародному турнірі «Футзал Мастес» у Польщі хмельницький «Сокіл» розпочав матчем з чеською командою «Ера Пак», чемпіоном Чехії з футзалу і постійним учасником Кубку УЄФА. Рахунок голам у цій зустрічі відкрили чехи, хмельничани ж почали активніше грати в атаці. На 17-й хвилині м'яч знову влетів у сітку «Сокола». На перерву команди йшли з рахунком 0-2. У наступній частині матчу хмельничани знову отримали два гола, не відповівши жодного разу влучанням супернику. Три основних компоненти, які ми програли, це було тактичне ведення ігри, ми повністю його провалили, хлопці. Другий – це стандарти, ми повністю провалили. І третій, що трошки мені дивно самому, ми програли боротьбу. У всіх ігрових стикових моментах ми всі м'ячі програли. Хлопці не дограли. Виправити ситуацію гравці «Сокола» прагнули вже наступного дня в матчі з італійським «Лоло Кафе Наполі». Будемо старатися завтра показати краще футзал, ніж сьогодні. Завтра тільки перемога. Відкрити рахунок влучанням у матчі з італійцями, як і з чехами, хмельничанам не вдалося. А от з голом відповіддю в «Соколі» не забарилися. У другому таймі команди знову обмінялися голами. Третій вирішальний забили гравці «Лоло Кафе Наполі». Вони дали нам якийсь майстер-клас, але ми гідно виглядали. Я вважаю, що ми не заслуговували на поразку, тому що у нас було доволі дуже багато хороших моментів, які ми не реалізували. Це, можливо, молодість, невпевненість, інша країна, але ми все одно будемо боротися і доказувати, що ми не зря сюди приїхали. Першу перемогу в турнірі хмельницький «Сокіл» отримав у наступному матчі з чемпіоном Польщі рекордом. У ворота поляків хмельничани поцілили 5 разів. Результатом залишився задоволений, дію гравців у першому таймі також задоволений, трошки вже по ігрі в другому таймі у нас дійсно вийшло дуже багато запитань, які ми будемо вдома на тренувальному процесі. Завершив хмельницький «Сокіл» виступ у турнірі перемогою над фінляндським «Ільвесом», завдяки чому посів 5-те місце. Вдома хмельничани продовжать підготовку до нового сезону екстраліги. Перший матч команда там зіграє 16 вересня в Одесі.